Кано Дзігоро – видатний японець, якого називають батьком дзюдо. Він бачив бойове мистецтво як спосіб об'єднати людей, навіть коли вони кидають один одного на килим. Внесок Дзігоро в японський спорт був оцінений Google. 28 жовтня 2021 року компанія створила новий дудл, присвячений майстру. Дудл, випущений у 161-ю річницю народження спортсмена, був намальований каліфорнійською художницею Синтією Ченг і складався з анімованих малюнків. 28 жовтня 1860 року в Японії, в містечку Мікага, неподалік від міста Кобе, в сім'ї торговця Еросаку Кано народився хлопчик, якому доля приготувала велике майбутнє. Саме він, Дзігоро Кано, стане засновником найпопулярнішої, наймасовішої спортивної боротьби – дзюдо. З народження Дзігоро не вирізнявся міцною статурою і здоров'ям, але, володіючи величезною силою волі, Дзігоро Кано старанно опановував прийоми дзюдзюцу. Він з молодших років намагався знайти прийоми, що дають змогу маленькій тендітній людині здолати сильнішого і важчого суперника. І він знайшов, що шукав. Саме спритність, гнучкість і швидкість він вважав за краще використовувати в боротьбі із грубою силою. Завзяття, з яким Дзігоро опановував таємниці єдиноборств, викликали подив у вчителів боротьби. Багато хто з них говорив Кано: «Більше мені нема чого тебе навчити». І Дзігоро продовжував удосконалюватися самостійно. 1877 року Кано знайшов хорошого вчителя Хатіносуке Фукуду з Тенсін Сін'єрю. Тут займалися відносно новим стилем дзюдзюцу, і основна увага в ньому приділялася атемі і техніці захоплення. Кано від усієї душі віддався заняттям і навіть якщо поруч нікого не було, займався наодинці, виконуючи різні рухи з важкою залізною жердиною, які його навчав Фукуда. Головним партнером у вправах для Кано був могутній важковаговик на ім'я Фукусіма. Він постійно перемагав Кано, і Кано звернувся за порадою до свого друга, борця сумо, сподіваючись, що прийоми цієї боротьби доповнять його досвід. Однак сумо не змогло допомогти йому, і Кано вирушив до Токійської бібліотеки, бажаючи подивитися, що пропонують книги із західної боротьби. Там він виявив техніку, яку успішно застосував проти Фукусіми і згодом назвав ката-гурума – млин. Після смерті вчителя Фукуди Кано продовжив своє навчання в Тенсін Сін'єрю у Масамото Ісо. Навчання в Масамото дало змогу Кано оволодіти майстерністю виконання різноманітних ката та здобути значний досвід у рендорі. У додзю Масамото займалося 30 учнів, і Кано щодня треба було провести двобій із кожним із них. Дуже часто його тренування закінчувалося лише об 11 годині вечора, і зовсім нерідко втома ледве дозволяла йому доповзти додому. 1881 року, після смерті Масамото, Кано знову залишився без вчителя. Цього разу він вирушив навчатися до Цунетосі Ікубо з ріторю. За часів Кано ріторю зосереджувалася насамперед на наге-ваза – техніках кидка. Як стиль, так і зміст навчання в кіторю істотно відрізнявся від принципів Тенсін Сін'єрю. І Кано був дуже радий познайомитися з новим підходом до дзюдзюцу. У своїх спогадах Кано каже: «У майстра Фукуди я навчився того, якою має бути робота мого життя. У майстра Масамото я навчився тонкої природи ката. У майстра Ікубо я освоїв безліч прийомів і навчився важливості своєчасності». Присвячуючи тренуванням усі вечори, Кано не менш старанно занурювався вдень у книги, отримуючи в Токійському університеті відмінні оцінки. Кано закінчив Токійський університет 1881 року, але залишився там для подальшого навчання ще на рік. У 82-му році Дзігоро відкрив свій зал бойових мистецтв Кодокан – Інститут вивчення шляху. Цей рік прийнято вважати часом зародження дзюдо. Під час спарингу у джиу-джитсу вперше, власне, народилося дзюдо. Кано додав елементи західної боротьби, щоб покласти свого набагато більшого супротивника на килим.
З часом Дзігоро додав джиу-джитсу елементи західної боротьби. Кано виключив з боротьби небезпечні і жорсткі елементи і додав свою філософію. Він прагнув створити нову безпечну техніку, яка заснована на етикеті, ефективності та повазі. Так народилося дзюдо. Нова техніка боротьби поширилася по Японії, коли учні Кано почали перемагати в різних змаганнях. 1891 року Кано, якому виповнився 31 рік, вирішив, що настав час обзавестися сім'єю. І після пошуків підходящої партії за допомогою старших одружився в серпні того самого року з Сумако Такедзоє. Кано також був піонером міжнародного спорту. Він став першим азіатським членом Міжнародного олімпійського комітету та офіційно представляв Японію на більшості Олімпійських ігор, що проводилися з 1912 по 1936 рік. Хоча Кано був гранично сумлінним членом цього комітету і врешті-решт домігся проведення Олімпійських ігор 1940 року в Токіо, він займав доволі неоднозначну позицію щодо введення дзюдо до програми Олімпійських ігор. Кано був глибоко стурбований зростанням значення спортивних перемог і боявся, що олімпійське дзюдо може стати знаряддям націоналізму. Зрозуміло, він схвалював відкриті міжнародні турніри, але не хотів, щоб вони стали формою протистояння між різними країнами і мірилом расової переваги. Дзюдо увійшло в список олімпійських видів спорту лише 1964 року, через багато років після смерті Кано. У 1911 році Кано заснував Японську спортивну асоціацію і був обраний на посаду її президента. У 1919-му призначений президентом Японської атлетичної організації. У 26-му році в Кодокані було офіційно відкрито жіноче відділення. Кано завжди активно закликав жінок до практики дзюдо. Він часто повторював: якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти дзюдо, поспостерігайте за жінкою, яка тренується. 1938 року Кано вирушив до Каїра на засідання Олімпійського комітету, на якому обговорювали організацію Олімпійських ігор 40-го року в Токіо. Врешті-решт, ця олімпіада була зірвана через початок Другої світової війни. Повертаючись до Токіо на судні Хікава Мару, Кано захворів на запалення легенів і помер 4 травня 1938 року у віці 78 років. Життя і вчення Кано найкраще відображаються словами, які він писав, створюючи Кодокан дзюдо. Вчення однієї доброчесної людини здатне вплинути на багатьох. Те, що було добре засвоєно одним поколінням, буде передано сотням наступних. Ну а на цьому все, друзі. Чекаю вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та до наступної зустрічі!